другим такі дуси. Жімно, ясно, в єдному чині розпочаємо. Чук Собьо, вітане, хай на основу і зб'я. О, добре, я здавався. Кройся, мій капелу, нех себе танцює. А погода не прощає, не прощає, не прощає. І був вітер, Чи святкова? А святкова не вращає, не вращає. Хей, у Ані малаване дзеці, не за панінка за вами полеті. Хей, хей, у Ані малаване дзеці, не за панінка за вами полетчі. Там чайше. Ані, вставай! Що